Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 23 тисяч 800 осіб ліквідовано. Танків 1048, бойових броньованих машин 2519 артилерійських систем 459, РСЗВ, 152, засобів ППО. 80 літаків 194, гелікоптерів 155. Автомобільної техніки та автоцистерн 1824. Кораблів катерів поки що говоримо про 8, БПЛА оперативно-тактичного рівня 271, спеціальної техніки 38, крилатих ракет 84. Підрахунок триває.